Справжня зима, на яку всі так довго чекали, тепер напередодні календарної весни ніяк не хоче здавати своїх рубежів. Зараз в нас аномально холодний період погоди. Середня добова температура повітря нижча за норму на 10-11 градусів. Така морозна температура точно збережеться до 20 лютого, включно. Далі якихось більш-менш правильних прогнозів чернівські синоптики наразі давати не можуть, проте проводячи аналогії з минулими роками, зазначають, що довше буде холод, то більш несподівано завітає тепло. Скоріше всього буде те, що закінчиться цей холодний період, і буде дуже швидке наростання тепла. Сьогодні такий значний сніговий покрив спонукає задуматись, як із часом вирішувати ще одну проблему, що невдовзі може прийти на зміну заметілям і морозам. Оцей сніговий покрив, оцей сніг, який ми бачимо в себе за вікном він, є по всій території області. Вся область в снігу. Яка б весна не була, якої б інтенсивності не було, зараз можна казати, що. На малих річках та тимчасових водотоках буде значне підняття рівнів води. Якщо ж водойми захаращені в межах населених пунктів, то можливі підтоплення житлового сектору. Що стосується великих річок, то тут рівень повний важко спрогнозувати, адже багато води може війти в землю, не створивши проблеми. Сніг може трошки більше за норму на цю дату, так. Але земля дуже мало промерзла. Всього 10-15 сантиметрів. Незважаючи на всі ці морози. Загалом ще більш точні прогнози, як стосовно повеней, так і стосовно погоди на початок весни, синоптики зможуть дати лише наприкінці цього місяця або на початку наступного.